вам написати списки, я зараз рукою напишу, то то повішаю. Я не хочу топити свою дитину. Бо совість є чоловічеська, чи нема? Людей горе. Якби було, що, ти не так не робив. Львів, не причо наші теж, тобто я не пишу. Уже случилося таке горе, вже дайте людині знати. Ви б не знали, на що розраховують. Я не знаю, чого вони так дитині тихо. Це не передати, вообще. Вообще, як так не... Мамині сльози даром не падають. Ну що ці, ну що не сказати жінки? Вона тут ходить і питається, ми сидимо в морі. Я вам чому я не можу сказати фамілію зараз. Тому що є багато тіл, які знаходяться в моргі. Де перевірки, де експертиза цих тіл. Так між собою я значить, не можу... пропали безвісти, випишіть, пропали безвісти. А не мама, 4 сутки зв'язатися не може. Я вам ще раз скажу, жіночку, я не можу назвати фамілію людини, якщо вона не перевірена та фамілія. Вона пропала безвісти, значить знайдеться, дякувати Богу. У вас же є якісь облік солдатів, хто повернувся живий, правильно? І у вас є облік солдатів, які туди поїхали, правильно? Ми всі ще повернулися. А якийсь командир є на місці? Пропавши безвісти, нехай там щось роблять. Якийсь командир є на місці? Що роблять? Що роблять? Що роблять? Чому мама не знає, що ви робите, що дитина немає? Що ви робите? Дітей від шоферу збирати. Робите привозити і кажете, дякую.